яка, якщо вона себе рахує центром, да, вона робить вокруг себе по принципу, принцип може бути будь-який. Але якщо люди приїхали, дійсно зробили роботу, вони хочуть бути в районній адміністрації, в міській раді хтось хоче бути, в обласній раді. В них є лідер, от, хороший парень, я його перший раз в житті бачу, але реально мені за нього стало, ну, блін, ну шкода, шкода чоловіка, зробив роботу. Я не можу сказати, що я стільки зробив, я зовсім іншою роботою займаюся. Але питання просто одне, чому дійсно немає тут лідера, я його не бачу. Да? І перше питання, яке я вам задав з того кутка, і я його зараз повторю, і дійсно просто покину цей зал. По якому принципу формується команда? Якщо цього принципу не знає ніхто, ну вибачте, читайте книжки Карла Маркса, читайте з Леніном, в кінці кінців. Тому що там написано, формування просто повинно бути. І сьогодні, чесно, дуже вам дякую, ви зробили для самопомощі дуже велику роботу. Ну, на жаль, як і всі лідери комуністичних партій і тих, що сьогодні є на пост-українському радянському просторі, всі відповідають однозначно на питання, на що угодно, тільки не про те, що попитали. На жаль, дуже дякую. Можна я вас переб'ю? Я...